Поповнився список лауреатів міжнародної премії імені Ольги Кобилянської. Кого нагородили цього року, знають мої колеги. Серед цьогорічних лауреатів – акторка обласного муздрамтеатру, яка у п'єсі «Поранкова душа» зіграла Ольгу Кобилянську. Ксенія Король каже, аби вжитися у цю роль, перечитала багато щоденників і листів видатної письменниці, а також спілкувалася зі знавцями її творчості. Хотілося показати її живою, живою людиною, не закам'янілим пам'ятником, а живою людиною, жінкою, з її муками, з її творчими муками, з її самотністю, я вважаю, з її невдалим коханням. Я дуже рада, я впевнена, що нам вдалося. Брендом свого району називає Ольгу Кобилянську начальниця відділу культури і туризму Глибоцької районної адміністрації. Олена Рєпіна цьогоріч організувала одразу три проекти, пов'язані з іменем відомої письменниці. Весною біля садиби Кобилянської відомі митці Буковини висадили 200 яблунь. Ми дуже пишаємося тим, що пов'язані з Кобилянською, з її родиною через село Димка, який був увіковічений у повісті «Земля». Всі деревця прийнялися. І дуже цікаво було, чиє перше зацвіте. Так в цьому році ці молодесенькі саджанці першим зацвіла яблунька сільського голови села Димка Петра Микитюка. І однієї нашої поетеси, журналістки Елеонори Скіпор. А наприкінці цього тижня стартує новий туристичний маршрут стежками Ольги Кобилянської, створення якого зініціювала пані Олена. До нього увійшли румунське місто Гура-Гумора, село Димка і місто Чернівці. Також цього року стартував літературний фестиваль «Слово з народу». Мета фестивалю, він має стати новою платформою для авторів, які ще ніде не друкувалися, нікому не відомі, але мають чим поділитися зі світом. Премію заснували 12 років тому редакція газети «Буковинський вітер» разом з готельно-ресторанним комплексом «Буковина». Через декілька років нагорода стала міжнародною. Її присуджують тим, хто у своїх роботах, чи то наукових, чи то мистецьких, показує життя жінки в Україні. Це і суспільно-організаційна робота, це і театр, це і література, це і живопис, і графіка, і переклад, це і журналістика, це і скульптура. Тобто всі жанри, які промовляють про становище жінки в українському суспільстві, відзначаються цією премією. Цього року до 155-річчя з дня народження Ольги Кобилянської премію отримали 4 жінки. Окрім Ксенії Король і Олени Рєпіної, лауреатками також стали Марія Дудидра, бібліотекарка обласної бібліотеки імені Михайла Івасюка, за створення бібліопоказчиків про лауреатів цієї премії, а також Ірина Мойсей, редакторка літературно-культурного журналу українських письменників Румунії «Наш край». Дуже приємно, що дійсно вже скільки років і ця премія є актуальною, премія імені Ольги Кобилянської. Звичайно, приємно бачити всіх цих людей, які дійсно творять, які дуже багато часу, зусиль докладають до тої справи, яка, знову ж таки, не є фінансово вигідна. Вона є духовною справою, вона є справою майбутнього, особливо майбутнього наших дітей і внуків. Серед співзасновників премії також є достойні нагороди і пошани, каже Андрій Брязкало. Автобіографічний роман Віри Китайгородської «Обличчям до стіни» визнали кращою книгою України 2018 року. Ця книга стала книгою номер один, виданням номер один в Україні. Це надзвичайно велике досягнення, і я переконаний, що міська рада зобов'язана, візьму на себе таку сміливість, сказати слово «зобов'язана», відмітити цю людину і привітати, і заохотити її не зупинятись на досягнутому, а і надалі прославляти наше місто, наш край Буковину. З часу заснування у 2006 році премію отримали вже близько 30 лауреатів. Спонсорує її меценат Валерій Чинуш. Мар'яна Боднарюк, Марина Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.